Доброго дня, пане Дмитре, дуже рада вас бачити. Доброго дня, навзаєм. Хочу представити, точніше, нагадати нашим глядачам, що маємо розмову наразі з паном Дмитром Снігирьовим, це військовий експерт та співголова ініціативної групи «Права справа», який знаходить час для того, щоб відповісти на дуже важливі запитання і розповісти нашим глядачам, що зараз відбувається на фронті. І це перше запитання, саме що відбувається. Адже після нашого дуже успішного наступу, навіть не контрнаступу, а наступу, на жаль, десь біля лиману ми зупинились. Але були вже такі чутки, що нібито ми вже в лимані, нібито в аеропорт Донецький війшли. Допоможіть розібратися, що зараз відбувається і саме на Донбасі яка ситуація. Ну, давайте почнемо, власне, з приводу чуток. На жаль, вчора дійсно засоби масової інформації вкинули багато дезінформації, яка не відповідала дійсності. Я поясню, про що йде мова. Власне, деякі телеканали, причому провідні телеканали і засоби масової інформації повідомили про те, що Збройні Сили України внаслідок успішного контрнаступу на території Луганської області звільнили місто Сватове. Ну, для розуміння, від Куп'янська до Сватова це декілька десятків кілометрів. Ну, за різними оцінками, до 60. Тобто, ну, мені як луганчанину, звичайно, було приємно чути цю новину, враховуючи, ну, скажімо так, що Сватове – це найбільш українське місто на території Луганської області. Це так звана Слобожанщина, виключно україномовне місто. Але яке ж було розчарування, коли я зв'язався безпосередньо з місцевими джерелами, і вони пояснили про те, що не про яке звільнення не йдеться. Ніякі представники окупаційної адміністрації не покидали місто, а більше того, відбувається останніми днями передислокація не зі Сватова. До речі, я журналісти, звертаю увагу журналістів, що правопис Сватове. Це так, на всяк випадок, вивчайте хоча б. Але менше з тим, тобто відбувається передислокація з тилових районів Луганської області, окупованих, мовиться, в бік Старобільська і Сватове. Тобто підрозділи 2-го армійського корпусу, так званої ЛНР, відповідно підрозділи окупаційної армії. Це тобто Збройні Сили Російської Федерації. В самому Сватовому і передмісті ведуться інженерні роботи щодо, власне, створення нових рубежів оборони. Ну, інформація передана розвідтовористу, я це доповідати не буду, але менше з тим. Тобто є інформація щодо звільнення цього населеного пункту не відповідає дійсності. Це я зауважу, це поширювалося досить масово. Так само з посиланням на очільника Луганської військово-цивільної адміністрації повідомили про звільнення конкретного населеного пункту, який розташований в глибокому оперативному тилу окупантів на території Старобільського району, Чмирівської громади. Ну, для мене так само було здивуванням, яким чином ми пройшли таку відстань, враховуючи те, що, власне, населений пункт знаходиться на схід від Сватова. Ніхто не вибачився, причому всі просто виправили, що, виявляється, український прапор повісили партизани, а, власне, селище не звільнено Збройними силами України. Те саме стосується відвертої дезінформації з боку очільника військово-цивільної адміністрації Гайдая з приводу запеклих боїв перед містом Лисичанськ. Для чого людина тиражує масово цю дезінформацію, для мене не зрозуміло. Я змушений був звернутися вже до, власне, представників Генштабу ЗСУ, зокрема пані Маляр, з проханням навести все ж таки якийсь, ну, лад в інформаційному просторі України. Ну, погодьтеся, давати безпідставні надії мешканцям окупованих територій, говорячи про успішний характер вже території Луганської області, ну це як мінімум безвідповідально. Почнемо так. А друге, це не відповідає функціоналу очільника військово-цивільної адміністрації Луганської області. Він не має права коментувати перебіг військових подій. Це виключно прерогатива, власне, прес-офіцерів Генштабу Збройних Сил України.
Тому, шановні українці, я прошу вас довіряти то тільки перевіреним джерелам інформації, тобто повідомлення Генштабу ЗСУ. Коли буде вказано конкретний населений пункт, який звільнено, який відповідно пройшов фільтраційні заходи, тобто зачистку там і все інше, і тоді ми можемо говорити про власне це як сталий факт. До цього часу я прошу досить обережно ставитися до подібного появи, подібного характеру інформації. Те саме стосується, власне, пані Тетяна, і вашого питання, що ми вже взяли лиман і, відповідно, вже крокуємо вулицями Донецька. Ні, на жаль, не крокуємо. На жаль. Ба більше того, ситуація прямо протилежна. Противник тисне на Авдіївському напрямку, намагаючи відсунути Збройні Сили України, мовиться про так звану об'їзну кільцеву дорогу. Ну, дончани розуміють, про що йде мова. Себто взявши під контроль Піски, вони намагаються просуватися далі. Авдіївка, Мар'їнка, оцей напрямок. Продавлювати оборону. Крім того, вони контратакують по всій ділянці фронту. В чому, власне, полягає зміна тактики окупантів? Якщо раніше йшлося про атаки в районі Бахмута і Солідара, то наразі вони тиснуть по всій ділянці фронту. А це, власне, спростовує інформацію про відсутність особового складу, сектор резервів і, відповідно, засобів ураження у окупантів. З одного боку, ми можемо, власне, припустити, що так зване Ізюмська-Куп'янське угрупування супротивника, воно дійсно виведене на територію так званої ДНР. Але мовиться про те, що, власне, перекидаються резерви з території самої Російської Федерації, в першу чергу це підрозділи так званого ПАСУ, бойової армійські резерв країни, які задіяні, власне, зараз в операціях поблизу Кодеми, вже згаданої мною Авдіївки і, відповідно, Майорська. Тобто це ті мобілізовані на території Російської Федерації, за різними оцінками, їх кількість сягає до 40 тисяч, це на території РФ. В Україну їх перекинули, за різними оцінками, від 3 до 5 тисяч. З Донецьким напрямком, так. Ну, аеропорт мені не взяли, на жаль, вулицями міста. Пане Дмитре, я правильно розумію, що все ж таки Піски вдалося взяти оркам, бо в них було 5 чи 6 разів повідомлення, що ми взяли Піски, потім не взяли, потім знов взяли, тобто все ж таки вони взяли Піски. Давайте так обережно скажемо, що ми контролюємо незначну частину населеного пункту. Щоб не було до нас претензій з боку, офіційних структур. Запеклий характер боїв, але просування в районі Піски є. Це варто відзначити. Пане Дмитрі, і ще одне важливе запитання, так само уточніше. Ми не змогли поки що почати наступ на території Донбасу, якщо я вас вірно зрозуміла, ні на Луганщині, ні на Донеччині. Але все ж таки, яке значення має взяття в ЗСУ Ізюму? Я правильно розумію, що Ізюм має стратегічне значення. Тобто вже коли ми контролюємо Ізюм, окупантам не вдасться зробити те, що вони сподівалися зробити на Донеччині та Луганщині, закріпитися і вийти на адміністративні кордони, як вони мріяли. Ну, пані Тетяно, давайте почнемо з того, що, власне, незважаючи на контрнаступ росіян, нам все ж таки вдалося звільнити декілька населених пунктів і на території нашої з вами Малої Батьківщини. Мовиться про населений пункт Спірне. Це 16 кілометрів до, власне, кордонів з Луганської області, це Лисичанський якраз напрямок, напевно, це Гайда і Мавна, власне. І селище Озерне, це вже ми можемо говорити про як сталий факт, тобто це підтверджено Генштабом ЗСУ, тобто навіть на Донецькому напрямку є успішний характер просування. Сьогодні з'явилося повідомлення, поки Генштаб ЗСУ не підтвердив, є тільки світлини, власне, Святогорська. Тобто, якщо раніше ми тримали, власне, частину Святогорська мається на увазі Лавру за річкою Сіверський Донець, яка знаходиться вище, відповідно, що давала нам можливість тримати під контролем їхній берег, то наразі, начебто, досить обережно, давайте коментувати, є світлини. Дочекаємося офіційного повідомлення про можливість взяття під контроль Святогорська. З приводу лимана, власне, є офіційне повідомлення мера цього міста, що характер запеклих боїв передмістя.
Тобто, знов таки, ми можемо говорити, що просування є, пані Тетяна. Тому це, як завжди, стриманий оптимізм. Дає підстави для стриманого оптимізму. Давайте далі по Донецькій області. Вдалося, власне, стабілізувати ситуацію в районі Бахмута і того ж Солідара. Тобто всі заяви російської сторони про те, що вони прорвалися там в район фабрики КНАУФ і вже ледь не зайняли півміста, ну це знов-таки елементи інформаційно-психологічних операцій окупантів. Тобто по Донецькій області так само, незважаючи, я ще раз повторюю, на зусилля російської окупаційної армії, є підстави для стриманого оптимізму. Що стосується вашого питання, що таке Ізюмське, яке значення має Ізюмська-Куп'янська операція? Ну, давайте знову на карту подивимося з вами. Власне, ми завжди з вами говорили про можливість наступу російських окупантів з боку Ізюма в напрямку Слав'янська і Барвінкова. Тобто, це можливість створення так званого широкого котла, тобто лінії оточення Збройних сил України, які зосереджені власне, в Донецькій області. Відповідно, зі звільненням власне, Куп'янська, Ізюма, функціонування ізюмського групування супротивника, воно ну, припинило своє існування. Тобто загрози немає. Чому позитив? Власне, бо ізюмське групування мало на меті відсікти власне, ЗСУ від тилових районів, і відповідно, ну, ми б мали ще один котел на кшталт, скажімо, того ж самого Дебальцевського чи то Ізловайського. Немає цієї зараз ситуації. Плюс, з позитиву, пані Тетяна, ми можемо говорити, що окупанти відсунуті від Харкова, що не дозволяє, власне, їм тримати під вогневим контролем з використанням ствольної реактивної артилерії, власне, житлові квартали цього міста. Бо до цього часу цей ракетний тероризм і власне, артилерійські обстріли в основному і призводили до чисельних жертв серед цивільного населення. Це був елемент, в першу чергу, навіть не військового, а психологічного тиску на цивільне населення. Але менше з тим залишається загроза обстрілів з території самої Російської Федерації, це Білгородська область, це використання С-300, які модифіковані, то, власне, для нанесення ударів по наземних цілях. Дальність ураження від 100 до 200 кілометрів. Це небезпека. Але, пані Тетяна, варто говорити про те, що якщо Генштаб ЗСУ наразі говорить про те, що ми вийшли до лінії держкордону з Російської Федерації, то, відповідно, навіть ті засоби вогневого ураження, мовиться і про Хаймерс, і, відповідно, САУ, ПЗТАЖ, 2000 виробництва Німеччини, це дальність ураження до 80 кілометрів. А плюс використання високоточних снарядів, як Ескалібур і Вулкан, то, ну, скажімо так, на тлі заяв провідних країн Заходу, що Україна сама обирає пріоритет цілей, ми можемо не виключати з вами розвитку подій, коли ЗСУ нанесуть удар по місцях дислокації власне, С-300 на території самої Російської Федерації. Тобто великий привіт. Ніхто з вами вже гратися не буде. Як то кажуть, ми ще не починали, але ви вже зверталися. Це знов-таки великий позитив в цьому моменті. Тобто ми наразі можемо говорити про те, що територія Російської Федерації є в зоні досяжності наших засобів ураження. Плюс позитиву, ну ми можемо зараз обережно коментувати, ну але в відкритих джерелах інформації вже з'явилася інформація щодо можливості постачання з Саудівської Аравії оперативно-тактичних комплексів українського виробництва «Грім-2». Я нагадаю, ми з вами говорили вже, але для глядачів нагадаю, в 2016 році Саудівська Аравія профінансувала розробку в Україні цих ОТРК. Дальність ураження до 300 кілометрів. Тобто це серйозна зброя. Це вже не Атакмс, нам їх не варто чекати, у нас є свої розробки. Інше питання, що, знаєте, знов-таки, тим патріотам, які рвуть на собі вишиванку і волосся на грудях,
Варто згадати, що ракетна програма мала би запрацювати з 2016 року. Відповідно, не про які атакмс американські мова би не йшла, а в 22-му році ми вже стріляли би, власне, з Грім-2 по території Російської Федерації, відповідно, окупованих територіях. Менше з тим, це окрема тема. На завершення Харківської операції. Перше, це давайте говорити про те, що змінився сам характер проведення військових операцій. Від моменту планування до моменту їх проведення. Перейшли ЗСУ на стандарти НАТО. Це ми можемо вже говорити 100% як про факт, який вже знайшов своє матеріальне підтвердження. Друге, передислокація і саме планування операцій пройшли в режимі абсолютної секретності. Це великий позитив для росіян, це стало несподіванкою. Тобто передислокація особового складу і засобів ураження на всіх напрямках. Уявіть собі, пане Тетяно, тобто мовиться не тільки про Харківський, до Херсонського ми ще перейдемо. Але навіть якщо і говорити про Харківський, то за оцінкою американської сторони, контрнаступ ЗСУ став повною несподіванкою для російської сторони. Тут варто відзначити ще дії нашої ППО. Бо мовиться про те, що таке аналогавнєт, мовиться про, власне, безпілотний російський Орлан-10, який працював з потолка 5 кілометрів, який був головною біллю для ЗСУ останні місяці. Ну, наразі ця проблема вирішується. Тобто, якщо не було інформації, відповідно, ми можемо говорити, що ну, це їхня головна біля, але менше з тим, скажімо, за два останні тижні кількість використання Орлану-10 з Прив'явської Дон-100С, ну це САУ, власне, тобто безпілотник висить, передає координати і САУ працює. Так от вона з 50 знизилася до 20-24 двічі. Про що це говорить? Позитив. Відповідно, і росіяни, ну, відверто не очікували наступу. Про це свідчить, власне, те, що Росгвардія була зосереджена на першій лінії оборони. Це взагалі для мене нонсенс, тобто мілітарний підрозділ, основні функції якого – це жандармські, тобто підтримання правопорядку на окупованих територіях. Він виявляється, був зосереджений в якості основної ударної сили на першій лінії оборони росіян. Друге, так, прошу, пані Тетяно. Пане Дмитре, щодо нашого успіху, здається, я моніторю засоби інформації рашистів і так само їх телеграм-канали, і здається, що вони зрозуміли, що була в українців така хитрість, коли зосередили їх увагу на Херсонщині, і вони передислокацію зробили великої кількості своїх підрозділів на Херсонщину, оголивши Харківщину. Чи можемо вже говорити, що так воно і було? І не просто так влада закликала і деяких журналістів прибрала з фронту, щоб не знали про те, що відбувається. Тобто цей самий, про який ви кажете, режим секретності щодо підготовки цього наступу, він зробив свою справу. І була хитрість, військова хитрість, як це, тактична хитрість, як це назвати? Абсолютно. Власне, можемо вже говорити, бо вже є заяви Офісу Президента про те, що була проведена спецоперація. Мовиться про відволікання уваги супротивника від, власне, Харківського напрямку на Херсонський. Тут варто говорити, ну, і те, що можемо вже про це говорити, права справа так само долучилася до цього, ми оприлюднили свою інформацію про важливість захоплення Збройними силами України міста Новокаховка як, власне, закінчення так званого другого етапу спецоперації. Бо, власне, на думку аналітиків правої справи, контроль за Новою Каховкою дала можливість ЗСУ, власне, вирішити декілька питань, не тільки військові, а в першу чергу економічні. Тобто це забезпечення водою окупованого Криму і, відповідно, електроенергії. Тобто той комплекс питань, який стояв перед окупантами, крім, власне, військових. Ну, знаєте, після публікації цих матеріалів в ЗМІ, я подивився на реакцію російської сторони.
сторони. Вони активно це коментували, і потім була зафіксована передислокація на Каховському напрямку, на Херсонському, додаткових підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Можемо говорити про те, що за цей період, власне, з початку липня до серпня, було передислоковано, за різними оцінками, до 15 тисяч особового складу. І наразі після і приблизно 600-800 одиниць бронетехніки. І тут основне, пані Тетяна, після, в чому хитрість полягала? Дали можливість зайти на правий берег, а потім вдарили по мостах, причому по всіх одночасно. І все. Угрупування опинилося перед питанням, що підвезення БК немає, паливно-мастильних матеріалів немає, відповідно проведення ротації немає, вивезення поранених немає. Тобто є пастка для росіян на Херсонщині і сподіваємось, там будуть теж згодом для нас якісь приємні новини, можливо. Не згодом, пані Тетяна, і ми з вами плавно переходимо до Херсонського напрямку. І починаємо з коментаря представників, власне, саме цього напрямку північ. І коментарі представників Генштабу ЗСУ, які заявили про те, що на Херсонському напрямку ми звільнили 500 квадратних кілометрів. І вже названі 5 населених пунктів, які перейшли під контроль Збройних сил України. Це а це коли відбулося? За цей період. Так само паралельно. Днями. Так само паралельно з контрнаступом ЗСУ у Харківській області. Тобто можемо говорити про те, що я ще раз підкреслю, що мовиться про успішний характер контрнаступу, так званий каскадний, тобто в декількох періодів. Перше – це руйнація логістики, нанесення вогневого ураження по складах з БК, базах накопичення, командно-штабних пунктах, а потім, відповідно, вже успішний характер контрнаступу. Але головне, пані Тетяно, у всіх цих епізодах простежується одне спільне. Це те, що Збройним силам України і на Херсонському, на Харківському напрямку вдалося створити коефіцієнт переваги засобів ураження на користь ЗСУ. Якщо раніше ми з вами говорили, що, власне, 1-3 на користь росіян, то от, ситуація в Херсонській області з 28 по 29 серпня був настільки масований артилерійсько-ракетний удар, в тому числі за застосуванням хаймерсів, які працювали не тільки по тилових базах, але й відповідно по першій лінії російської оборони, що елітні російські війська, це десантно-штурмові бригади, вони просто потікали. І наразі ми можемо говорити, вже відкрито говорити, бо це є дані вже Генштабу, що йде успішне просування ЗСУ в декількох напрямках. Один напрямок вдоль адмінкордону з Дніпропетровською областю. Мовиться про локалізацію так званого Криворізького групування супротивника, яке нависало над Кривим Рогом і іншими промисловими районами, власне, Дніпропетровської і Запорізької області. І друге просування вздовж адмінкордону з Запорізької, з Миколаївської області. Я перепрошую телеглядачів. Тут йдеться про те, що локалізована можливість просування російських військ в бік Миколаєва і Одеси. Тобто ті плани Російської Федерації відрізати нас від чорноморських портів. Цьому позитив. Я нагадаю, шановні телеглядачі, на початку серпня місяця ми всі з вами стали свідками військової активізації саме на Миколаївському напрямку, коли росіяни почали радісно повідомляти про те, що до Миколаєва залишилося ледь не 30 кілометрів, і це відкрита рівнина, і відповідно там фактично немає лінії оборони ЗСУ. Ну, наразі цих радісних повідомлень немає, ба більше того, за інформація Генштабу ЗСУ, російські підрозділи виходять на зв'язок, власне, з підрозділами ЗСУ в моменті обговорення умов капітуляції. Тобто те, про що говориться, пані Тетяно, взяти під контроль всі мости, всі поромні переправи, росіянам нема куди діватися. Незважаючи на величезну кількість техніків, яку наразі фактично знищують хаймерсами, і друге показове української штурмової авіації, цього не було до серпня місяця.
Чому? Тому що вдалося придушити російську ППО з використанням протирадіолокаційних ракет виробництва Сполучених Штатів. І якщо ми подивимося, пані Тетяно, то в наступному пакеті військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів перше, що передбачено, саме протирадіолокаційні ракети. Чому? Американці подивилися, є успішний характер її застосування. Ті самі знамениті «Панцер-С» ми побачили в якості металобрухту на світлинах з Херсонської області. Те саме стосується С-300 та всіх інших. Ну, відповідно, РЕБів російських, які були знищені. Оце дає, дало підстави щодо успішного характеру просування навіть Херсонської області. Але головне, шановні телеглядачі, щоб ви не кидалися не в мене капцями, не в представників Генштабу ЗСУ. Чому? Уповільнений темп просування території Херсонської області. Плоска рівнина. Досить складна місцевість. Тобто, як тільки ми виходимо з-під зони дії власної ППО, ми опиняємося в вогневих мішках російських окупантів. Це штурмова авіація, ствольна і, відповідно, реактивна артилерія. Але менше з тим 500 квадратних кілометрів звільнено в Херсонській області. І створені передумови для тактичного оточення російського групування на правому березі річки Дніпро. Пане Тетяно, я вибачте, буквально одна фраза. Зняті можливі загрози Дніпропетровській області в моменті просування Криворізького групування і, відповідно, Миколаївського групування. Тобто, не про який наступ на місто Миколаїв вже наразі не йдеться. Пане Дмитре, чи можна вже казати про підсумки зустрічі в Рамштайні чергової? Кажуть, що ми щось там, ну, секретів не треба, звичайно ж, розголошувати, а просто якісь підсумки, підсумкові якісь фрази. Ну, давайте говорити про те, що знов-таки, попри російські наративи, про те, що Захід від нас втомився, які поширюються і в українській ЗМІ, до речі, виходять в Росії ідіоти, розповідають про те, що рівень постачання зброї значно знизився і відповідно рівень макроекономічної допомоги впав. Це не відповідає дійсності. Не відповідає дійсності тому, що Рамштайн вже п'ятий. Правильно? Якщо їх було би два, і після цього не було би наступних, тоді б ми говорили про втому країн Заходу. А наразі, пане Тетяно, ми можемо говорити, що на тлі успішного контрнаступу ЗСУ прозвучала, як на мене, ключова заява з боку офіційних представників Сполучених Штатів, а саме Міністерства оборони, Пентагона. Ми переходимо до оперативного і стратегічного планування взаємодії і військово-технічної допомоги Україні. Що це значить? Це значить, що програма військово-технічного переоснащення України буде плануватися на десятиліття. Десятиліття. Тобто в незалежності від Рамштайнів, ленд-лізу та все інше Сполучені Штати дали чітко зрозуміти, Україна є військово-політичним партнером Сполучених Штатів, причому ключовим поза блоком НАТО. Оце є оцінка спроможності Збройних сил України. Основне. І головне, пані Тетяна, давайте подивимося на підсумки і Рамштайн. Німеччина передає нам, ми вже з вами говорили, новітні РЛС-ки Кобра, радіолокаційні станції, плюс передає додаткову партію ЗСУ, ну це системи ППО, ЗСУ Гепард, їх вже 20. І наразі, подивіться, останні повідомлення з Німеччини. Досі не знято з повістки дня питання щодо можливості передачі Україні танків «Леопард-2». До цього часу категорично були заяви, ми не передаємо їх. А наразі це в моменті дискусії. Плюс, пані Тетяно, втомленість Заходу, зокрема Німеччини, полягає в тому, що нам з вже жовтня будуть передавати новітні системи ППО «Айріс», які унеможливлять ракетний тероризм з Росії. Саме з цим пов'язано оте нанесення ударів. Вони вже в істериці.
От я хочу трошки про це докладніше. Вчора вони зробили акт саме такого тероризму, обстрілявши наші ТЕЦ в декількох регіонах, в декількох областях. Чи відомо вам, звідки вони стріляли, якою дальністю ракет, і як гадаєте, про це, до речі, і в статті Залужного хотіла б ваш коментар, йдеться, що ми... Нам треба мати відповідної дальності засоби ураження ворога. І ваша думка про статтю і відповідь про вчорашній обстріл. Пані Тетяно, давайте, власне, говорити про те, що акваторія Чорного моря наразі там за повідомленнями штабу ЗСУ зосереджена до 4 власне, носіїв ракет калібру. Загальної кількості ракет до 26. Тобто мовиться про те, що Російська Федерація пішла на знов таки штучний характер ракетного тероризму, тобто збільшення кількості ракет на носіїв і відповідно самих ракет. Плюс давайте, ну і відповідно тут позитиву, давайте з позитиву, то не будемо лякати телеглядачів, а скажемо про те, що власне відпрацювала ППО наше доволі успішно, як би там не було. Що стосується можливості нашого ППО, так нам потрібна не тільки малої дальності, але й відповідна середньої дальності. Тобто ми дякуємо Словаччині за комплекс С-300, але й відповідно нам потрібні ті самі Айріси, потрібна власне спільна американсько-норвезькі системи ППО, які прикриють хоча б міста мільйонники. Щоб унеможливити власне подібні прояви. Те, що вони вдарили, причому це був показовий акт, це ну, відповідно, скажімо так, ТЕС-5 в Харкові, вона друга по, ну, скажімо, своїх технічних характеристиках. Причому вдарили напередодні опалювального сезону. Що я хотів би зауважити, шановні брати і сестри, це війна. Відповідно, ніхто не може відкидати можливості повторення подібних провокацій, а це не провокація, а обстрілів власне критичних об'єктів і майбутнього. Але тут, як то кажуть, надія на західних партнерів, в першу чергу на ППО українське. Що стосується статті Залужного? Ну, як на мене, блискавична стаття, пані Тетяна. Головнокомандувач чітко дав зрозуміти, що війна, на жаль, не закінчиться в 22-му році, незважаючи на успішний характер контрнаступу збройних сил України. Тому варто готуватися до продовження війни і, власне, в 23-му році. Тим більше, що Путін обрав тактику війни на виснаження. Тобто, і тероризму. Терористичних обстрілів об'єктів інфраструктури. Вони прямо кажуть, що буде продовження, що вони будуть цілити саме по об'єктах інфраструктури. Але в мене запитання по цій статті. Залужний каже, нам треба такої самої дальності, тобто 300-2000 кілометрів дальність. Ми маємо так зробити, щоб кожен росіянин зрозумів, що війна прийшла йому додому, щоб вони... не відчували себе в безпеці. Тобто я можу зробити висновок, що ми виступаємо за перенесення бойових дій на територію ворога. Чи це можливо, чи не будуть наші партнери нам в цьому заважати, як гадаєте? Абсолютно ні. Я вже чому не випадково згадав про можливість передачі нам ОТРК Грім-2 з дальністю ураження до 300 кілометрів. Ба більше того, є чіткі заяви провідних країн Заходу, що Україна правомочна вибирати об'єкти нанесення ударів. Тобто і на територіях окупованих районів, відповідно, на території Росії. Тим більше, коли йдеться про такі прояви ракетного тероризму. Тут варто зауважити, що Збройні Сили України не воюють з цивільним населенням, а в першу чергу об'єктами ракетних, можливих ракетних ударів будуть військові об'єкти. Я ще раз підкреслюю, Україна сама має право обирати цілі, в тому числі на території Російської Федерації. Росіяни дійсно мають зрозуміти, що це війна. Відповідно, якщо ви прийшли до нас з мечем, то відбити воїн загинути, як то кажуть. Тому ми не виключаємо з вами можливість нанесення відповідно відплатного вогню по території Російської Федерації.
Федерації як одного з можливих сценаріїв. Пане Дмитре, а електростанції вчора вони обстріляли з акваторії Чорного моря, так? Так. Це теж великої дальності ракети. Так. І ви знаєте, і ми всі казали про це, що Хаймарси відстежують американці. Тобто, як гадаєте, чи зміниться політика американців у відповідь на цю статтю Залужного, у відповідь на наш наступ успішний? Чи зміниться їх політика щодо хаймерсів? Чи знімуть вони свій умовний запрет, як українською, заборону на використання хаймерсів по території ворога? Ну, власне, я ще раз підкреслив, хаймерс дальність ураження 84 кілометри максимально. Але ж можуть надати нам ракети дальністю більшою. Так. Наразі це питання вирішується. Наскільки забігати наперед ми не будемо. Єдине, я хотів би з позитиву зазначити, що Генштаб ЗСУ підтвердив, що, власне, цілі ураження на території Автономної Республіки Крим – це, власне, українські ракети. А враховуючи дальність ураження, можемо припускати, що це були не хаймерси. Це єдине, про що ми можемо говорити, про як сталий факт. Тобто можемо припускати наявність у Збройних сил України відповідної зброї, яка дозволяє тримати під власним вогневим контролем бази накопичення безпосередньо на території Російської Федерації. В першу чергу, я ще раз підкреслю, це пускові установки, власне, вже згаданих мною С-300. Що стосується іскандерів, ну і відповідно оніксів, то дальність ураження у них досить велика. На жаль, ми не дотягнемося до них. Але менше з тим, враховуючи, ну там багато факторів, пане Тетяно, давайте це окрема тема, ми її окремо розглянемо. Але основне це те, що дійсно ми розглядаємо можливість нанесення ударів у відповідь по території Російської Федерації як один з можливих сценаріїв. Це якісний план психології прийняття рішень і відповідно планування проведення операції. І це чіткий сигнал самій Російській Федерації. А ваша особиста думка, це треба робити і треба так... Пані Тетяно, моя особиста думка, що на обстріл ТЕЦ-5 ми маємо відповісти аналогічним обстрілом ТЕЦ міста Ростова-на-Дону. Щоб місто занурилося в темряву і зрозуміло, що подібні витівки з українцями, вони шкідливі для здоров'я і відповідно технічних характеристик їхніх об'єктів критичної інфраструктури. Це моя особиста думка. Я її не нав'язую, я не, ну скажімо так, я маю право на її висловлювати. Дуже вам дякую за цю розмову, пане Дмитре. Це був пан Дмитро Снігирьов. Дуже я шаную пана Дмитра і дуже вдячна за цю розмову. Пан Дмитро Снігирьов, співголова ініціативної групи «Права справа» та військовий експерт, який є виходцем з Луганщини і експертом, окрім того, що військовим експертом, експертом по Донбасу. Дуже дякую, бувайте здорові і слава Україні! Тримаємо свій героям слава! Дякую!